you want. Чин похорону відбувся в гарнізонному храмі, а зараз ми бачимо поховання на полі для героїв, де поховані герої також українсько-російської війни ще з 2014 року починаючи. Тут також поховано двох бійців Кирила Мороза і Дмитра Кирила Мороза і Дмитра Котенка, які власне загинули вже у 2022 році в боротьбі з окупантами. Благословений Бог назавжди, нині во всіх час.
Тої.